Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, що віщують нам зірки у новому році. Сьогодні в гостях нашої студії ведична астрологиня Мирослава Барабаш. Вітаю вас. Я вас вітаю. Пані Мирославе, принагідно хочемо привітати вас з отриманою нагородою національної поваги та гідності «Великі українці» в номінації «Людина, яка зробила світ кращим». Розкажіть трошки детальніше, що це за нагорода і чим вона така особлива? Це моя найбільша нагорода на даний час від держави. Я її отримую як ведична астрологиня за мудрість і духовний внесок в розвиток українців. Ось так. Клас, тому вітаємо вас. Дякую. Хочеться, звісно, дізнатись найперше питання, яке хвилює, турбує всіх українців. До зірок, до вас звертаємося. Що ж нам чекати від воєнних дій в Україні цього року? Так, війна в Україні – це сама найболючіша тема, і постійно питання по ній приходять, тому я завжди розповідаю так. Завжди є вікна, вікна можливостей, коли настає мир і коли ми вже приходимо до іншої реальності. Так? Це вікно в цьому році було якраз в грудні, але ми вже в нього не встигаємо. Наступне вікно буде літо 24-го року. Я вам зараз поясню, що таке вікно. Так. Наш перший був ефір з каналом «Відкритий» на початку війни. І також мене питали це питання, коли буде мир, коли вже все закінчиться. І тоді я казала, що це вікно – це травень 22-го року. Пройшов час, ми багато чого не знаємо. Тобто, чому вікно? Тому що велика країна, 40 мільйонів, і дуже багато країн інших приймають тут участь. Тобто, крім нашої держави, є іще і Америка, і Британія, і Євросоюз, і також та ж Росія. Так? І тільки недавно був ефір з Давідом Арахамі, який сказав про стамбульські домовленості в квітні 22-го, і коли ми могли все це закінчити. Але Борис Джонсон сказав, що продовжуємо. Тобто, що таке вікно, як я людям пояснюю? Це можливість. В цьому році це вікно – це грудень, але ми вже його не проходимо. Тобто, ми переходимо на інший рік, але інший рік, він вже є таким дуже остаточним. Тобто, уже в 24-му році ми остаточно повинні прийти до результату. Ось, і наступний 24-й рік буде для нашої країни не стільки воєнний, от як цей рік був, як той рік був, як стільки він вже буде більше такий в домовленостях, в різних переговорах. Тобто цей процес вже піде більш активно. І ми повинні вже вийти на результат остаточно. Тобто до 25-го року, в цей рік, він буде дуже показовий. І ми будемо все ж таки переходити на те, домовлятися з усіма странами. Тобто нам повинні давати гарантії безпеки і проче. І це дуже кропітлива і велика робота. І наша влада буде багато їздити, багато домовлятися. Також в 24-му році вже піде багато не тільки домовленостей про воєнну техніку і про гроші, а ще будуть про гроші на відновлення. Ось це також дуже мене радіє як людину, я думаю, вас також, що вже будуть домовленості про відновлення країни. Але також кажу, що це не будуть великі гроші, вони будуть заходити, але маленько і поступово. Но проте вже ми будемо мати тенденцію переходу від постійної війни, ракет і турботи до того життя, що ми вже будемо розуміти, що нас чекає, що буде попереду, що вже про наше майбутнє піклуються, обговорюють, домовляються. Тому в нас вже буде набагато більше надій в 24-му році.
на те, що до нас прийде мир, і ми зможемо жити знову мирно, щасливо. Не можуть не радувати такі новини. Дійсно, дякуємо вам за ці такі прогнози. Ще раз, коли саме це вікно припадає? На який місяць? Літо. Літо 24-го року, воно вже буде показове. Тобто, ще зиму, весну, ми ще воюємо, ми ще от не можемо ми домовитися. Тобто, будуть такі. А літо вже піде та точка вікна, тобто, вже в осінь ми повинні мати щось на руках, тобто або бумаги, або якісь гарантії. Тобто я як астрологиня не можу вам дати, бо я не політик, не воєнна людина, да? Але ми вже будемо мати якусь точку, багаж, до чого ми приходимо, і також будемо займатися відновленням країни. Головне – можливості цього вікна використати цілком і повністю. Так. Так, ну і цікаво ж дійсно загальний прогноз на весь рік, яким же він буде і по, можливо, по грошам, по нашому взагалі в країні ситуації, з людьми, що буде? Так, якщо брати цей рік взагалі для людей, що цей рік несе, та, які енергії? Рік дуже динамічний такий, він дуже активний, буде дуже багато енергії, але не всі люди зможуть її структурувати в правильне русло. Тому що цей рік буде такий, знаєте, з ізюмінкою того, що нагороди будуть отримувати тільки ті люди, які її, на неї заслуговують. Цей рік, який називається рік карми. Тобто, якщо ви до цього, в цьому році, поза, були гарною людиною, робили добрі справи, взагалі ведете достойний образ життя, то ви будете в нагородах. А якщо у вас є, так сказати, борги перед небом, то вам буде важко, тому що карма буде дуже сильно питати з кожного. Тобто це велика енергія, яку треба правильним чином розподілити і взяти. Дуже важливо дивитися по сторонам, кому нужна поміч якась. Потрібно обов'язково приділяти увагу своїм стареньким батькам, взагалі мати менше егоїзму і більше доброго серця. Якщо жити так, то буде дуже багато таких цікавих моментів, нагород долі, які можна брати. Але якщо людина живе в егоїзмі, нічого не робить або робить погані стосунки, в неї буде дуже багато проблем, тому що років так 5 останніх наваляться на цю людину за те, що вона не веде правильний такий образ життя, достойний. Тому такий рік. Якщо брати взагалі опять же, нашу державу, не буде легше, чому скажу, не буде легше, тому що економічні, фінансові показники, вони будуть сложніші. Рост тарифів, він теж буде, рост цін на продукти, він теж буде. Тобто сказати, що ось так нам вже полегшало, ні. Але нам всім треба ще трошечки потерпіти, підождати. Набрати сил. Да. От як я казала, в самому початку війни ми повинні бути сильні. Ну вже нікуди ми не дінемося, ми тут живемо, ми тут залишились, любимо цю країну, тому вже несемо цю карму разом з нашою землею. Ось. Тому сказати, що так все полегшало, ні. Але в нас є дуже хороша перспектива, ми до неї йдемо. Тобто розуміти, до чого ми приходимо. Про воєнні дії я їх, в принципі, описала, про фінансові теж. Якщо брати взагалом нашу планету, то також весело буде, скажімо так, усім. Тобто, як я кажу, год дуже динамічний. Так. Ближній Схід буде також палати. Тобто точка Ізраїль-Палестина, вона залишається і вона буде продовжуватися. І багато уваги буде туди. Знову ж, через те менше уваги в нашій країні, менше зброї, менше коштів. Тобто перекрещатимуться. Так, да. І звісно, це ж і несе на нас нагрузку. Менше коштів в нас, більше в нас тарифи або ціни. І, звісно, туди ж нам сложніше вести наші бойові дії. Тому що Ізраїль-Палестина дуже багато буде на себе брати. І це буде і наступний рік теж. Тобто це не залишиться от час раз і все в них.
Далі, це теж ще не все. Палатиме ще воєнно-політична і Африка. І ще у нас туди вже додається і Латинська Америка, та яка взагалі сиділа тихенько-тихенько скільки років, а тепер там теж. Тобто ситуація взагалі на планеті, вона загострюється, і не тільки в нас. Більше того, це якщо брати політичні, воєнні такі моменти. Якщо брати фінансові, економічні показники, вони також загострюються в кожній країні, в кожній, навіть якщо вона дуже обезпечена, та країна. І також це ж має вплив на нашу країну. Менше грошей там в Євросоюзі, менше їх і в нас, тому що вони діляться. Так же саме, як з Америкою і проче. Тобто, це моя розмова про те, що треба розуміти, куди ми йдемо, до чого нам готуватися, але знати, що все буде налагоджуватися. Тобто, готуємося, струнко посміхаємося і ждемо того, що прийде поступово, поманеньку, невеличкими порціями, але таки прийде, і розуміємо те, що важко і складно кругом. Інший фактор, просто кліматичний. Так само будуть продовжуватися процеси 23-го року. Тобто я постійно... коливання в градусах температурних позначках не тільки. Я постійно попереджаю вже за багато років теж моїх клієнтів, де купувати квартиру, а де ні. Тому що кліматичні зміни, вони йдуть. Якщо ви замічали, дуже багато вулканів, які просинаються. Так. Я постійно бачу ці новості. Землетрусів, та же Турція і прочі. Багато дуже землетрусів і наводнень. Вони всі будуть продовжуватися. У нас, звісно, чудова країна в плані кліматичної цього фактора, але в нас проблема війни. Проте дуже багато мирних стран постійно потерпають від кліматичних оцих змін. Ось також взяти Мілан в цьому році, це друге крупне місто Італії, яке дуже сильно змивало. І це така країна, таке місто вже великої моди. Тобто такі процеси, вони будуть продовжуватися, і до цього теж треба бути готовим. Так що не знаю, втішить це нас чи ні, але в інших странах теж свої проблеми, і вони теж дуже такі приличні, тому що коли змиває твоє житло, і ти не знаєш, де тобі теж жити, і як бути. Це теж має великі проблеми. Ми не єдині такі, головне бути стійкими емоційно. Ми не єдині, у нас ця проблема війни, але вона закінчиться. А кліматичні теми, вони не закінчуються, і вони далі будуть, і 25-й рік теж. Тому тут, я б сказала, нам повезло. Хоч десь повезло. Так. До речі, пані Мирославо, користуючись нагодою, підрив Каховської ГЕС у 2023 році, страшну катастрофу. Чи бачили ви, що це станеться? Ми як астрологи не можемо бачити конкретно якесь місто, яке місце, якесь можуть десь підірвати. Тобто така ситуація вона була, і в мене запитували, наскільки у нас в нашій країні буде якась катастрофічна ситуація, вона могла бути різна. Проте я казала, що вона не буде прям такого глобального масштабу, бо люди боялися, що буде радіація, що буде ці бомби з Росії радіоактивні, що багато людей вимре. Тобто такої ситуації я не бачила, але я казала, що буде якісь фактори, не такі глобальні, вони прийдуть до нас. А от такі прям подробиці, я їх не можу описати зараз. Сподіваємось, дійсно, 2024 рік буде без катастроф і таких страшних наслідків, як це було у 23-му. І цікавий також особистий прогноз на рік для кожного по знакам зодіаку. Можливо, розкажете, чимось порадуєте наших людей. Так, дивіться, я завжди кажу, я як професіональний астролог, я завжди розповідаю про те, що цілий місяць не народжуються одні теж і ті ж люди. Тобто люди народжуються різні, навіть за добу. Тому це дуже індивідуальна тема, і в мене є такий свій приклад, щоб даний прогноз на 24-й год був максимально індивідуальним. Я зараз навчу вас, як це можна легенько зробити. Ми порахуємо ваш рік
число вашого року, індивідуальне. Розповім, як це. Тобто, наприклад, ваш день народження 3 січня. 3.01. Ви складаєте число і місяць вашого дня народження. 3 плюс 1 – це 4. А далі ви складаєте число цього року. Це 8. 2 плюс 2 плюс 4 – це 8. Тобто 4 плюс 8 дорівнює 12. Приводимо к одному числу – це буде 3. І зараз я розповім кожне число, ви його вже собі бистренько вичислили в голові, і ви вже будете слухати конкретне ваше число, це буде більш індивідуальне, чим це просто буде там Терези, Скорпіони, і це цілий місяць, і це не буде співпадати у багатьох людей. Тобто така моя позиція. І так. Якщо ви вже поскладали, починаємо з першого числа. Той, у кого число плюс місяць плюс число года, вийшла єдиничка. Єдинички їм дуже повезло, тому що цей рік для них буде роком прориву. В них буде дуже багато енергії на те, щоб іти далі. Щось нове відкривати, создавати, получати якісь нагороди, похвали, підвищення. Можливо, хтось хоче відкривати свій бізнес, іти кудись далі. Будуть багато нових таких цікавих предложень для того. Перспективи якісь. Да, дуже багато буде і перспектив. І також в цей рік, якщо людина хоче гарного соціального успіху, буде грати важливу роль відношення з батьком. Тому якщо є якісь нюанси в відношеннях з рідним батьком, їх треба налагоджувати, бо від цього буде зависити соціальний успіх людини. Тобто тут єдине моє побажання, що від такого, знаєте, від всіх цих перспектив може трошки кружляти голова, тому не забувайте про свій егоїзм, трошки його спускайте, беріть те, що дає вам життя. Також важно не сидіти склада руки, а робити. Тобто воно приходить, але треба буде ще й працювати, щоб це все взяти. Так, двієчка. Двієчка. Двієчка – це рік відносин. Це коли є можливість вистраювати багато відносин різного типу. Хто одинокий, побудувати відносини з другою половинкою, з рідними, з сусідами. Це може бути безліч різних людей, це буде ваша задача по відносинам, тому що далі воно вам буде допомагати в інших роках. А взагалі спокійний такий рік, також із побажань налагодити відношення з мамою. Чим краще відношення будуть з мамою, тим краще будуть у вас ситуації з вашим житлом. Хтось може хоче переїхати, хтось може хоче щось купити. І ось наскільки будуть гарні відношення з мамою, тим швидше ви купляєте своє собственне вже житло. Також не забувати про себе, балувати, відпочивати. Це не рік труда, не рік кудись нестись, це рік з усіми домовлятися. Так, троєчка. Троєчка – це рік, коли Господь вас дуже любить. І це теж дуже гарний рік, тому що будуть різні подарунки для вас. На пустому місці, просто так, от, невзначай. І багато також буде приходити можливості, але це не ті можливості там, де треба багато працювати, як єдиничкам, а це там, де воно вам в подаруночок прийшло. От ви просто працювали, ви навіть не просили собі якусь должність, вам прийшли і самі предложили. І це для вас буде дуже так неочікувано. Да, неочікувано. Також, якщо ви хочете дітей, це дуже хороший рік для того, щоб завести дітей, або якщо у вас вже взрослі діти, налагоджувати з ними відносини, якщо вони не дуже там далі, там, да, або діти, може, десь там за кордоном. Тобто в цьому році зробити упор на дітей. Четвірочки. У четвірочок буде дуже інтенсивний і дуже цікавий рік. З одного боку багато можливостей, а з другого боку багато підводних каменів. Тобто будуть якісь
перспективи, які не треба брати. Тобто будуть такі предложення, від яких треба відмовитися. Захочеться дуже багато всього, треба себе дуже контролювати. Може бути в цей рік дуже великий матеріальний зріст. Але все це треба робити дуже з такою... З обережністю. Так, з обережністю, тому що не всі, я жалю, можливості, їх треба брати і з ними треба працювати. Ще в цей рік у вас можуть відкриватися інтуїція, також дуже гарно працювати за границею, або якщо ви хотіли ізучати іностранні язики, тобто, або співпрацювати з різними іншими державами. Тобто цей рік дуже гарний для розширення, для виходу за інші кордони з іншими державами. Але пам'ятайте, можна зробити дуже великий ривок, але тільки якщо ви будете дуже обережні. Угу. Шестірочка. П'ятірочки. Так, п'ятірочки п'ятірочка. Йдуть. П'ятірочки. Тут теж буде все добре. Дуже гарний рік для навчання, для познання чогось нового. Тобто, якщо людина на навчанні, це добре. Якщо ви хотіли для себе щось новеньке, якесь хобі, там, щось... теж поізучать, це якраз шикарний рік для цього. Ще для відкриття бізнесу також. Якщо ви працюєте з людьми, це дуже ваш рік, тому що п'ятірка, вона дуже допомагає в спілкуванні з людьми. Тобто це можуть бути менеджери по продажам, всі, хто працює з людьми так або інакше, вони можуть бути більше продуктивними через те, що це їх рік. Шестірочки. Шестірочки – це той рік, коли можна взагалі розслабитися, тому що шестірка приносить своїм людям комфорт, приносить стабільність і приносить те, що вони багато бажали за темою успіху, грошей і комфорту. Тобто в цей рік ви можете купити авто, можете купити квартиру, дім, можете робити ремонт, можете купити норкову шубу, або якісь прикраси, те, що плани, до яких йшли, можуть здійснитися. Так, тобто це рік комфорту і спокою для вас. Є підводні камені, якщо ви замужем і у вас гарний брак, вам може хтось сподобатися на стороні, то тут теж треба бути більш обережним. І взагалі це гарний рік взагалі виходити заміж, строїти відносини лічного такого порядку, создавати сім'ї. Сімірочки, сьомочки. Сім. Це год такий, коли ми стаємо мудрішими. Приходять різні ситуації, які нам показують світ, показують людей. Будуть розкриватися очі на багатьох речей. Тобто людина, яку ви не розуміли, як вона себе веде, чому вона себе так веде, вона буде себе показувати. Ситуація, яка була важка в вас, там, да? Якісь судові справи, які роками тягнулися, вони будуть відкриватися і показуватися. Це не рік активних якихось дій. Ви сидите тихенько, ви займаєтесь своїм внутрішнім світом, добре проводити якесь лікування, або медичне, або профілактичне, гомеопатичне, тобто займатися медитаціями, своїм внутрішнім світом, не ведемо активну таку діяльність, займаємося внутрішніми процесами і діяльність буде йти сама. Вісімки – це як і число цього года 2, 2 і 4. Це рік карми. Тобто, як я і казала, год дуже динамічний, але кожному буде по його ділам. Тому максимально убираємо лінь, убираємо якусь там претензію, уніння, депресію, заздрість. Да, все це убираємо. Максимум трудолюбія, максимум такого позитива і стійкості, і таких сил йти далі, і творити, допомагати добро рядом людям. І все буде добре. Так.
Дев'ятки. Дев'ятки – це теж буде динамічний, активний рік. Теж треба брати цю енергію. Не сидимо вдома, не розслабляємося. Буде енергії багато, але фішка в тому, що цю енергію треба структурувати. Бо ви не будете розуміти, для чого. От ви сидите, сидіть не можна, тому що то так от все хочеться кудись. А ось, треба розуміти, куди і як. Тобто ставте цілі, ідіть до них. Опять же, такий момент, що можуть ухудшатися відносини з близькими в сім'ї, тому що ваша енергія, яка ізнутрі, якщо ви її не структуруєте, вона починає поряд все руйнувати. Да. Тому дуже важливо її правильно збирати. Займайтесь фізичними вправами, можна ходити в тренажерний зал, плавання, от все таке. Але із застережень уважно слід керувати машиною. Проте рік принесе багато теж можливостей, і ви їх візьмете, але тільки при умови структурування цієї енергії. Якщо не структуруєте, вона буде руйнувати вас, ваші можливості і ваше все оточення навколо. Так. Всі дев'яточки, так, це останнє було. Да. Дякуємо за такі прогнози. Сподіваємось, цей рік дійсно буде вдалим і добрим для всіх. Головне правильно використовувати ці миті, правильно спрямовувати свою енергію на позитив та гарне майбутнє. Дякую вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, що віщують зірки нам у новому році. В гостях нашої студії була ведична астрологиня Мирослава Барабаш. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.